Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні разом зі мною на брифінгу представники громадськості, які борються за те, аби дуже цінні знахідки, археологічні знахідки в Києві, на Подолі, які стосуються історії нашої державності, отримали статус національного музею. Ця боротьба триває уже роками. І сьогодні ми хочемо їх підтримати, ми хочемо, щоб почули їх народні депутати, і ми хочемо, щоб це рішення нарешті було ухвалене і Міністерством культури, і Київською міською владою. Також зі мною на брифінгу є представники комітету, які разом з громадськістю підтримують ці рішення. Прошу. Доброго дня. Сьогодні ми звертаємося до вас, до народних обранців, до представників громадян України з закликом втрутитися, щоб кожен особисто втрутився у ситуацію, яка є ганебною для всієї нашої України. Шановні народні обранці, це сором, коли 3 роки руйнується пам'ятка світового рівня, коли це все лягло на плечі громадськості, коли ми 3 роки захищаємо прибережні квартали середньовічного Києва. Ми звертаємося з наполегливим проханням звернути увагу на постанову, яка буде розглядатися найближчий термін, та проголосувати, та підтримати громаду у нашому прагненні створити національний державний археологічний музей середньовічного Києва. Дякуємо. Шановні депутати, річ йде про Поштову площу, по-перше, так? Я хочу звернутися до всіх тих депутатів, які голосували за звернення до Вселенського патріарху Варфоломея щодо надання Томосу нашій православній церкві в Україні. Може статися така ситуація, що ми будемо не варті того Томосу. Річ в тому, що на Поштовій площі завдяки археологічним дослідженням, завдяки історичним дослідженням знайдене місце, на якому проходили саме ці літописні події, пов'язані з хрещенням киян, поверненням язичницьких ідолів, дипломатичними візитами древлянських та візантійських послів до наших князів. На захист цього історичного місця виступив патріарх Філарет. Пізніше мітрополіт Ануфрій також підтвердив, що це місце має відношення до літописних подій, і це треба вивчати, треба проводити конференції, треба це місце зберегти. Тому ми вас дуже просимо, на жаль, київська влада вже трохи злила це питання, то ми просимо вас втрутитися та проголосувати за постанову, яка вийде на голосування до сесії найближчим часом і надасть можливість надати національний статус цій пам'ятці. Дуже дякую. Всім доброго дня. Хочу звернутися, маючи можливість таку, хочу звернутися до наших народних обранців, до уряду, а також до гаранта Конституції, щодо того, що на даний час склалася ситуація, коли потрібно нагально вжити всіх заходів для збереження і дослідження виявлених артефактів. Вони вже рік знаходяться, більше року знаходяться просто без будь-якої, скажімо, консервації, музифікації тощо. Для цього ми просимо нашу владу, народних обранців, президента, уряд, в той час, коли, знаєте, економіка є взлети, падіння, війни є, закінчується. Однак те, що нам дісталося, те, що має 1000-літню історію, воно ще 1000 років могло би зберігатися і передатись нашим нащадкам. Тож ми просимо всіх консолідуватися, вжити всіх можливих заходів нагальних для того, щоб зберегти цю нашу історію, продовжити їхні дослідження, а також створити на місці відповідно музей, щоб наші пращури, щоб нащадки наші, щоб мали можливість скористатися тим, що нам досталося від наших пращурів. Дякую, гарно. Добрий день. Що б заставило нас обратитися к народним депутатам в першу очередь? То, що ми увидели ту ваханалію, ложь, которая на сьогоднішній день присутствует в Київській міській раді, як приймались рішення, как город саботировал на протяжении 3 лет создание этого музея национального значения, мы вынуждены были пойти таким путем. На сегодняшний момент, вчера на комитете Верховного Совета была рассмотрена проект постановы по поводу присвоения памятника национального значения
музейно-почтовые. Но есть один момент. Так же, как и в решении Киевсовета, в проекте постанови и в самой постанове, которую проголосовали, абсолютно отсутствуют пункты, что до создания там музея. Поэтому обращаемся к депутатам, в первую очередь, внести с места при рассмотрении постановы номер 8541 пункт о создании музея на Почтовой площади и підтримати постанову в дальнейшем. Также хочу пригласить всех неравнодушных и народных избранников, журналистов, которые не были посетить музей на Почтовой площади, и напомнить, что часть активистов на сегодняшний день объявила голодовки, пошел 13 день голодовки, поэтому просим поддержки. Шановні народні обранці, шановний народ України, наша вимога, якщо стисло, наступна. Вчора зареєстрована постанова про надання статусу національної пам'ятки археологічним об'єктам, історичним об'єктам, виявленим на Поштовій площі, номер постанови 8541. Ми просимо вашої підтримки щодо надання статусу цим об'єктам національного значення, а саме за видами археології, історія, містобудування. Це містобудівний вузол, в якому виявлено численну низку унікальних фактів, які може бути пам'яткою не лише національного значення, а і світового. Це ділянка прибережних кварталів середньовічного міста Києва на Поштовій площі. На сьогодні про цю пам'ятку дуже добре відомо в управлінні культури і культурної спадщини Ради Європи. Безпосередньо з очільником цього управління спілкуються науковці напряму, і всі виявлені за останній період факти, докази безпосередньо надсилаються в управління культурної спадщини Ради Європи. Тож, народні обранці, ми впевнені, у вас воля є, ви підтримаєте наші вимоги, щоб ця пам'ятка отримала статус національного значення за видами історія, археологія, містобудування. Ми просимо вас рекомендувати внести постанову, ще наступний пункт, рекомендацію Кабінету міністрів і Міністерству культури про створення національного музею саме на місці виявлення об'єкта. Дякуємо вам.